Шановний державний секретар, шановні колеги, перш за все, я хотів би подякувати вам за ваш візит. Візит вашої команди для нас важливий сигнал, підтвердження тієї лідерської підтримки, яка є сьогодні серед всіх держав у світі, лідерських позицій Сполучених Штатів Америки, підтримки України в війні за нашу свободу, за демократію, за наш народ, за людей, за нашу землю. В війні з агресором, з Російською Федерацією. І для ми вдячні за цей сигнал, вдячні за велику підтримку, яку ви робите щоденно. Я хотів би подякувати вам, вашій особистості, присутності, подякувати адміністрації президента Байдена, йому особисто. Також хотів би подякувати Конгресу Сполучених Штатів Америки за також дуже важливі предметні речі, підтримку в різних напрямках, фінансову підтримку, яка виділяється на підтримку нашої економіки, стабільності української економіки, а також зміцненню нашої армії, яка відстоює нашу територіальну цілісність на полі бою. Це дуже важливі сигнали, що Сполучені Штати Америки з нами. Для нас це гарантія того, що ми можемо повернути наші території і наші землі. І я вам ще раз вдячний за цей приїзд. На всі теми ми сьогодні, впевнені, окремо детально будемо говорити, спілкуватись. You're welcome.